Він до останнього подиху стояв щитом за рідну землю. Наступна історія про воїна Небесного Легіону Яна Вільховецького. Він воював з 2016 року, брав участь у найзапекліших боях. А за кілька годин до загибелі Ян спілкувався зі своєю дружиною, зробив фото під час останнього виїзду на бойові позиції і записав аудіопосилання своїм маленьким дітям. Про незламність і боротьбу, непохитну віру і відвагу. Сюжет Ольги Лучик. 26 лютого 2022 року. Ворог тисне на Київ. Тривають бої. Будем ти москаля! Київ! З Борисполя заїжджаємо. Битви за Ірпінь, Гостомель і Бучу, звільнення Чернігівщини та Харківщини, а ще Сєвєродонецьк і Бахмут. Ян Вільховецький брав участь у всіх цих битвах. Він просто був дуже великим патріотом, він мав бути всюди, приймати участь. У 2016-му він підписав контракт. Контракт за контрактом. Спочатку в Кам'янець-Подільському як сапер, пізніше вже в нашій десятки, славно звісні, едельвейсів наших, 8-й батальйон вовки. Ян родом із Чернівців, усміхнений, щирий, таким знала його дружина. Він був турботливим батьком для сина і доньки. Навіть перебуваючи на фронті, тримав із ними зв'язок. Ми йдемо, зробимо роботу і я тобі перетелефоную. В смислі робота, ви йдете в наступ, там страшно, там вбити можуть. Все буде добре. Все буде добре, ми повернемося. Отак все буде добре. Закінчилось 15 вересня. У 22-му році. За годину до загибелі чоловіка Марія спілкувалася з ним за допомогою відеозв'язку. Жінка вперше зробила скрін розмови. На годиннику майже 11-та. Після цього Ян більше не дзвонив. Я там вже плакала. Дуже важко було тоді. Це за 2 години получається. Так, бачите, тут є 10:53. Тобто це 11 година, 12 годині. Я вам показувала, що він скинув фотографію, що це до виїзду, тут він вже виїхав. Ян загинув на Донеччині, йому був 31 рік. Пройшов всю Україну, завершив свій подвиг Берестовому. Це було під Бахмутом, за Бахмутом, на той час це ще за Бахмутом. Він бив. Не знаю, чому так було, але він ще один побратим були своїх хлопців в наступ. Звичайні старші солдати. Він був дуже обізнаний. Він просто виконував любі завдання, любі вказівки. Він знав, як їх виконати, як зробити так, щоб було менші втрати. Був сапером, стрільцем, потім навідником, розвідником, згодом штурмовиком. Якось на Донеччині у бліндажі на Яновому ліжку кішка народила кошенят. Він годував їх і оберігав. Одне привіз додому і назвав кардіограмою. Вона як заспокоює його. Тобто кардіограма успокоює ритм серця. Кітя маленька така. Врятували її теж з пекла такого привезли. Так, це Янова любима була. Кардіограма була дуже прив'язана до свого хазяїна. Коли з фронту привезли речі Яна, майже не відходила від них. Завжди шукає вона, хтось приходить, вона завжди винюхує, вичікує цей запах. Це особливий запах Яна був для неї. У телефоні Марія досі зберігає Янові аудіоповідомлення з фронту. Дуже опасно ходити. Якщо машина вдруг таки виїжджає, то я даю телефон, і то мені вже його аж завтра принесуть, що ти розуміла. Я по 7-ї люблю, постараюся 17-ї числа вийти на зв'язок. Так, нічого, нормально живемо, будемо днем, воюємо. Так що 7-ї люблю, діток обнімаю, передаваю всім привіт. Дуже-дуже-дуже сильно обнімаю 7-ї. Всім нашим привіт, кажу, не переживайте, все добре, живий, здоровий. Це Ян у першому класі, першокласники, тільки вони почали навчання у 98-му році, ось тут він. А це ми вже 4-й клас закінчували. Ян тут хороший він друг, товариш був, мав багато друзів, товариський.
щирий, відвертий. Сашко та Катерина навчаються у тому ж ліцеї, де здобував освіту Ян. Так само люблять географію та історію України. Та мрії в них ті ж, що й у батька. Що війна закінчилася. Щоб інший такий люди не страдав. Щоб Україна захопила Росію, щоб вона більше такої не була. Хрести крепки, слухай маму. Чув, бережіть наших дівчаток. Наших самих-самих красивих і самих рідних нам дівчаток. Знай, ти ростеш хорошим мужчиною, я вірю в тебе. Щодня до могили Яна приходять найрідніші люди. Мати, пригадує, трьох синів виховувала без чоловіка. Найстарший Ян завжди був надійною підтримкою. Все, допомагав навіть з дітьми, з молодшими хлопцями. В садик відводив, приводив з садика. Він любив. Любив Україну, любив, щоб було все по справедливості. Після перемоги рідні Яна планують поїхати на Донеччину, туди, де Ян Вільховецький назавжди став воїном Небесного легіону. З Чернівців, з Україною в серці. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».